Ігорю. Покажу тобі одразу перший образ. Що він там придумав, навіть не уявляю. Тобі лише 40 років, але ти маєш трохи старший вигляд. Правду каже Ілліас. Все це через твій зношений одяг. Цей комплект – альтернатива твоєму одягу на щодень. Він дуже зручний для роботи водія і допоможе зробити тебе стрункішим. Що це за диво? Перший образ – це футболка, сорочка, брюки карго та сліпони. А ще сумка-бананка. Дивись. Вау! В такому одязі можна довго їхати. І буде зручно. Не уявляю, як він буде в цьому одязі. Тримай, будь ласка, сліпони. Сліпони набагато краще, ніж кросівки сина. Нічого собі! Вау. Я ніколи не думала, що Ігор такий класний. Я не помилився. В такому одязі я можу проїхати більше кілометрів, ніж в старому. І не буду виглядати втомлено, буду виглядати молодшим. Починаю закохуватись знов. Просто вообще муа. Комплект дуже практичний та зручний. Якщо ти раніше користувався жилеткою для того, щоб щось покласти, для цього у тебе є і бананка, так, сумочка. Так. І брюки карго, що мають багато кишень, можеш покласти все, це що дуже забуде. Зручно, так. Взуття. Це таке дуже комфортне взуття, без шнурівки. Можна дуже багато часу в них знаходитися, не будуть втомлюватися ноги. Це дуже важливо. Я не можу, у мене ж сльози навертають, як ми все життя жили і напялювали на себе чорті що. І тут ви... Другий образ – це те, що допоможе тобі знов запалити погляд твоєї дружини. І так вже супер-мега-круто. Куди ще круче, куди ще сильніше. Цікаво. Другий образ – це піджак, пуловер, джинси та взуття. Ну, нічого собі! Ну, це гламур і шик! Тримаємо, будь ласка, кросівки. Давайте швидше, що ж там буде? Це не Ігор. В житті б не подумала, що йому гарно в таких джинсах буде. Мені здавалося, що вони занадто вузькі, а коли я себе бачу, то розумію, що я був неправий. Вони не скінні? Скіння – це коли дуже обтисли, як колготи. Так. Це просто завужене. Але, як бачиш, має вигляд пристойний. Так, я згоден. І не додає тобі ваги. Абсолютно. Дуже круто, дуже шляхетно виглядає. Піджак, він зроблений з трикотажу. Він м'який, він тягнеться, не стискає рухів. І він виконує практично роль кофти. Теплий, комфортний, м'який. Він дуже зручний з трикотажу, але він виглядає на мільйон. Ти бачиш, що кросівки, вони сучасні, на такій яскравій, товсті підошви. Так, вони, до речі, мега-комфортні. Мені в них дуже зручно. З першого курсу, 17 років я його знаю, ну таким я його ще не бачила. Не бачила ніколи.